Ця ніч була, знову ж таки, для нас не зовсім спокійною, і повітряні сили почали повідомляти про повітряну тривогу ще із ночі. От спершу відомо було про те, що летять якісь БПЛА через Сумщину в напрямку Полтавщини. Потім з'явилася інформація також про рух ударних БПЛА з Херсонщини на Миколаївщину, і також було гучно з курсом на Миргород. І, знову ж таки, в Кіровоградській області вже ближче до півночі також пролунала повітряна тривога. І навіть уже о 4-й ранку добралися ці БПЛА і тривога до Київської області. І от уже станом на цей ранок повітряні сили відзвітували про те, що вдалося знищити цієї ночі, яка вона була для українців, і скільки ворог застосовував різних типів озброєння. Що ж відомо, що 16 безпілотників запускали росіяни цієї ночі, і 14 ударних БПЛА шахедів вдалося збити нашим повітряникам. Але от не тільки шахеди летіли цієї ночі, також відомо, що ворог атакував двома балістичними ракетами, «Іскандер-М» і «КН-23» кандерською ракетою, і от вони летіли із Воронезької області, так, на нашу територію нашої країни. Наразі невідомо, так, тут не уточнюють повітряні сили, чи вдалося збити ці ракети, чи ні, але кажуть, що в результаті протиповітряного бою підрозділи все ж таки справилися, збили 14 шахедів, а ще два локаційно втрачені. Інформація щодо руйнувань не надходила. Що означає, що два локаційно втрачені? Ймовірно, десь вдалося їх присадити також, але не з допомогою бойової роботи, а, можливо, з допомогою РЕБів. Ну, і наголошують так у повітряних силах, що, знову ж таки, повітряна робота пробула у Черкаській, Кіровоградській, Полтавській і Сумській областях. На щастя, станом на цей ранок не надходило повідомлення з цих регіонів стосовно того, чи якісь ушкодження, руйнування, чи є постраждалі. Тому сподіваємося, що все ж ця ніч була дещо спокійною з цього, із цієї точки зору, і наші повітряні сили, скажімо так, справилися фактично на 100% із всім, що летіло на нашу територію. Ну, загалом, як ми знаємо, росіяни дуже часто люблять якісь особливі дати, і особливо от зараз маємо сьогодні день українського державного прапора, завтра маємо День Незалежності, і от оскільки росіяни часто можуть вигадувати якісь особливі урочистості, так, у лапках, і ракетні атаки до таких от важливих свят, то от вчора з'явилася інформація від посольства США, яку по-різному інтерпретували різні телеграм-канали особливо, про те, що може бути в Україні небезпечно. От про що йде мова? Вчора дійсно було таке повідомлення посольства США, і от вони казали про те, що є от інформація від Державного департаменту Сполучених Штатів і попереджають, що Росія може готувати удари по об'єктах України найближчим часом. І от спираючись, на що вони спираються, кажуть, що мають інформацію американці щодо нарощування Росії ЗСУ задля завдання як нічних, так і денних атак дронами і ракетами по всій території України. І це може відбутися на святкування, чи перед святкуванням Дня Незалежності, саме 24 серпня. Ну, насправді, ми з вами спостерігали дійсно деякі переміщення літаків росіян, вони завжди накопичують ці літаки, ракети, і от шахеди, і удари, і от ці удари можливі кожного дня, тому важливо, як то кажуть, остерігатися не тільки в один день у році, а от фактично щодня. Ну і ж стосовно тих маніпуляцій, які деякі телеграм-канали і медіа підхопили, і от писали про те, що нібито точно росіяни будуть бити по урядовому кварталу, чи то 23-го сьогодні, чи то 24-го завтра. І от Центр протидії дезінформації вийшов з таким роз'ясненням стосовно цієї інформації, яка почала з'являтися масово медіа. От пояснили в Центрі протидії дезінформації, що дійсно деякі українські канали, телеграм-канали поширили повідомлення з посиланням на посольство США в Україні, що найближчим часом Росія готує атаку саме на урядові об'єкти в Києві, і у зв'язку з чим нібито закликають американці покинути своїх громадян Україну. І от ці повідомлення почали відразу поширювати, і, до речі, російські пропагандистські ресурси. І от насправді, пише ЦПД, що ця інформація є викривленою та неповною мірою відповідає дійсності, адже телеграм-канали посилалися на одне з повідомлень посольства США від ще 2022 року. І насправді, 21 серпня 2024 року, тобто от якраз те повідомлення, про яке йде мова, посольство оприлюднило попередження, що протягом наступних кількох днів і до вихідних існує підвищений ризик як нічних, так і денних російських безпілотних і ракетних атак –
по всій Україні в зв'язку з Днем Незалежності. І саме тому громадянам США рекомендували слідкувати за повідомленням місцевих ЗМІ. Ще важливо тут зазначити, що насправді, якщо ви зайдете на сайт посольства американського, чи так на от чи в будь-які їхні соцмережі, це доволі часті повідомлення у їхніх соцмережах, особливо напередодні якихось святкових днів. І не тільки посольство штатів, але й посольства інших країн часто попереджають про те, що існує дещо підвищена загроза небезпеки. Тому, скажімо так, щоб всіх заспокоїти і от нагадати про те, що насправді ракетні атаки, ударні, так шахетні атаки росіяни можуть вчинити в будь-яку хвилину, їм не обов'язково потрібен для цього якийсь особливий день, тому маємо бути пильними щодня, а не лише от тоді, коли хтось із посольств пише таке повідомлення по рекомендації для своїх громадян. От, власне, і цієї ночі в Києві теж оголошували тривогу в зв'язку із загрозою обстрілу балістичними ракетами. Ті запуски нечисленні, от кілька ракет, які росіяни таки запустили, «Іскандер-М» або ж північнокорейський «КН-23», просто це дуже подібні ракети, і тому в парі їх завжди називають у звітах повітряних сил. До того, як з'ясується вже за уламками, яка саме це була ракета, вказують обидві такі моделі. Ну, але це ж не означає, що, власне, нам обов'язково слід очікувати завтра масованого обстрілу російського комбінованого різними ракетами. Це може статися, а може цього і не статися. І вже не раз таке бувало, що, власне, після різноманітних страшилок нічого і не відбувалося, тому тут просто треба зберігати здоровий глузд і, що називається, холодну голову, міцні нерви. Це найважливіше у наших обставинах зараз. Ну і також маємо сказати, що російська дальнобійна стратегічна авіація зараз теж не найкращі часи переживає, в зв'язку з тим, що українські дрони, далекосяжні дрони, долітають уже навіть до таких аеродромів, до авіабаз, як Оленія у Мурманській області. Ми це спостерігали останніми днями регулярно. От є дані про те, що 4 дні поспіль українські дрони атакували цей аеродром. І саме тому російські літаки, такі як Ту-22, Ту-95, росіяни піднімають у повітря. Але це не супроводжується, не завершується пусками ракет, масованими запусками ракет. Так, ці літаки просто знімаються із пунктів свого базування, з авіабаз, для того, аби не бути ураженими українськими дронами. Маневрують, летять у бік Каспійського моря, там розвертаються і потім повертаються на свою базу. У такий спосіб росіяни просто марнують ресурс, спалюють авіаційний керосин і ганяються свої літаки туди і назад, оскільки з'явилася нова загроза. Далекобійні українські дрони, які, ну, серйозно змушують ворога тривожитися за свій авіапарк. Є у нас новини, власне, щодо ураження російських літаків і сьогодні, деталі із аеродрому Волгоградської області. Ми до цієї теми ще сьогодні перейдемо, власне, обговоримо із експертами у нашій студії, в нашому етері, цю цікаву тему, як масовано Україна зараз атакує російські литовища, авіабази і знищує російську авіацію. Але вчора найяскравішою такою подією, ударом, власне, наших ракет, супроводжувалася пожежа якраз у Керченській протоці, і там було знищено найбільше і останній, як кажуть, транспортний великий російський паром «Кавказ». В порту «Кавказ» було знищено паром під назвою «Конро Трейдер», який перевозив у цей момент 30 цистерн із пальним, із паливом. Знаємо, що по порту «Кавказ» вже завдавали успішних ударів наші військові, і деякі паромні переправи було знищено, щонайменше дві. От росіяни ще задіяли от останній свій паром для перевезення пального палива, і бачимо, наскільки яскраво його доля завершилася вчора потужними вибухами, пожежею, стовпом вогню і диму аж до небес. Супроводжувалася загибель цього парому. Він справді затонув, він був знищений. Ну і є дані якраз українських медіа і з посиланням на Генштаб ЗСУ, на наші спецслужби, що удару цього було завдано саме українською ракетою, що особливо приємно. Це була ракета, за попередніми даними, «Нептун», і самі росіяни пишуть, що це був «Нептун» український.
який долетів до цього парому і його просто знищив, спалив прямо там у Керченській протоці. Не встиг далеко відчалити від російського берега Керченської протоки цей паром, як був уражений українською ракетою. Росіяни кажуть, що одну ракету вони збили, іншу не змогли. І вона долетіла до їхнього парому. Підозрюють, що запуски відбувалися з Запорізької області, але це все ворожі домисли. Неважливо, звідки ця ракета летіла. Насправді важливо, що вона досягла цілі і знищила російський паром разом із пальним. Після того, як уже фактично спалено було найбільшу російську нафтобазу в Пролетарську Ростовської області, яка, до речі, досі горить 6-ту добу поспіль, росіяни не можуть її загасити, цей удар по парому теж є надзвичайно важливим фактично кроком із перерізання російської логістики в бік Криму, на південь нашої країни і пального. Там стає все менше. Ціни на нього зростають, просто летять ракетоподібно вгору. І наші ракети, справді, бачимо, спричиняють кризу, паливну кризу у стані ворога, як і серед цивільного населення, так і, що особливо важливо, серед їхніх військових, коли паливно-мастильні матеріали не доходять до остаточного, що називається, клієнта, до остаточного споживача. Отже, вчора, 22 серпня, важливий день, важлива віха знищення останнього парому російського у Керченській протоці. І справді, оцінт-аналітики різноманітні заявляють, що це був останній такий паром, і росіян не залишається вже доволі таки ефективних засобів перевезення пального і інших військових вантажів через Керченську протоку морем. Вони для цього застосовували, як ми знаємо, і великі десантні кораблі, але ці десантні кораблі перестали виконувати цю роль після того, як їх регулярно вражали українські надводні або підводні морські дрони і завдавали втрат російському Чорноморському флоту, тепер уже флотилії. Після цього росіяни великі десантні кораблі поховали, перейшли на танкери, пароми, але й ті засоби перевезення пального та інших вантажів надзвичайно вразливі, як ми бачимо. І от вчора українська ракета знайшла свою ціль у Керченській протоці. Що ж, ми бачимо, що насправді Збройні Сили України, Сили оборони України можуть вражати і літаки, і пароми, і кораблі, будь-що і будь-де, як на тимчасово окупованих територіях, так і на території Росії. І от сьогодні, точніше вчора ввечері, вже з'явилися супутникові знімки аеродрому Маринівка у Волгоградській області. Нагадаємо, напередодні, в ніч на 22 серпня, за даними різних джерел, різних ЗМІ, в тому числі нашого, атакували безпілотники Служби безпеки України і Сил спеціальних операцій. Це аеродром. І от американський дослідник в Твіттері запостив фотографії так з усього аеродрому і відзначив такі доволі значні руйнування навколо ангарів. Це побоїще, це просто побоїще. І от бачимо, що на фото є дійсно знищені як ангари, але наразі не зрозуміло, наскільки знищені самі літаки, але ж бачимо, що такі чорні плями позалишалися після ударів безпілотників, тому очевидно, що доволі там таки був сильний активний удар. Нам, певно, десь найближчим часом, можливо, Генштаб, чи, можливо, знову ж таки, джерела у ЗМІ підтвердять, що саме вдалося знищити, наскільки багато літаків вдалося знищити, чи вдалося їх пошкодити. Але бачимо, що пошкодження таке серйозні. Ось так воно палало напередодні. Нагадаю, що це Служба безпеки України разом із силами спеціальних операцій вразили якраз склади з кабами і з паливом на аеродромі Маринівка. Чому важливий цей аеродром? Тому що ворог його активно дуже використовує якраз для бомбардування лінії фронту в Україні. Ну, як бачимо, враховуючи супутникові знімки, враховуючи з відео, тепер буде його використовувати трохи рідше, як то кажуть. Що казали тоді місцеві росіяни? Казали, що після атаки українських дронів їхній військовий аеродром виглядав як кадри з фільму «Апокаліпсису». Ну, в принципі, дійсно, ми з вами і бачимо зараз ці кадри «Апокаліпсису». На аеродромі всю ніч тоді, весь ранок вибухали склади з авіаційними кабами, боєкомплектом і паливомастильними матеріалами. І от, як тоді, як казали наші джерела, навіть зацитую, СБУ з хірургічною точністю працює по аеродромах, з яких ворог атакує Україну. І кожна така реалізація знижує перевагу росіян в повітрі та значно обмежує їхні авіаційні спроможності. Тож бачимо дійсно, що доволі таки активно попрацювали Служба безпеки України, ССО, на ворожому аеродромі. І от так воно зараз виглядає, можливо, що навіть щось догорає, і сподіваємося, що найближчим часом отримуємо вже детальнішу інформацію про те, що там саме відбувалося і що вдалося знищити. Цей аеродром Маронівці під позивним «Пам'ятний» в Волгоградській області був одним із перших, які росіяни
оснастили ангарами, накриттями над літаками, але ми бачимо, що ці ангари, які просто із такого металопрофілю зроблені, вони не дуже ефективні у випадку атаки потужним озброєнням по литовищу. І в цьому випадку Україна застосувала ударні дрони, так, не ракети, а ударні дрони, але ці ударні дрони були оснащені, от, зокрема, такими уражальними елементами, кульками, металевими кульками, може це ті самі вольфрамові кульки, які використовуються при ударі Хаймерсом, чи Атакамсом із касетним боєзарядом. І ось бачимо, що залишається від такого ангару у випадку влучання подібного дрона. Його прошиває наскрізь, це просто решето. Можливо, цей метал якимось чином кінетичну енергію цих кульок сповільнює, зменшує її, і літаки зазнають меншого ураження, але це вже емпіричним способом перевірили на собі росіяни вчора буквально. Ну і ми бачимо, що в багатьох цих ангарах справді видніються літаки, які там були, принаймні в трьох із них. І от той же ОСІН-дослідник МТ Андерсон, який опублікував ці знімки супутникові, і вже згодом з'явилися знімки безпосередньо з литовища. Дякуємо, до речі, тій людині, яка там була на місці і зробила ці знімки. Це дало нам додаткове уявлення, краще уявлення про наслідки атаки української по литовищу в Волгоградській області. Всі ці кадри свідчать про те, що Україна навчилася протидіяти і таким засобам укриття і захисту, як ангари над російськими літаками. І от той же МТ Андерсон каже, що щонайменше один Су-34 бомбардувальник було знищено в ході цієї атаки. Це те, що можна по тих фото, які вже з'явилися, з'ясувати. Але я впевнений, що наша розвідка військова найближчим часом більш деталізовані дані надасть стосовно такої атаки. От буквально вчора Кирило Буданов коментував наші атаки по аеродрому Селослейка, де базуються носії кінжалів російський Міг-31К. І в тому випадку ГУР володіє даними про ураження знищення щонайменше одного носія кінжалів Міга-31 і пошкодження значної кількості російських літаків. Про 5 пошкоджених таких літаків йде мова. А ще було знищено 2 військово-транспортних Іл-76 в тому випадку. По Миронівці ми зараз таких детальних даних не маємо, але судячи от, власне, із місць загорання, які були на супутникових знімках зафіксовані, а це і місця зберігання боєприпасів, кабів, і злітна смуга, і саме стоянка літаків, що ми щойно вже безпосередньо бачили на кадрах із самого литовища, то можемо відзначити, що точно є втрати і по авіатехніці, там ворога, і по боєприпасах, і загалом інфраструктура аеродрому постраждала суттєво.